Але сьогодні я б хотів, сьогодні прийшов час слухати Слово Боже. І знаєте, я скажу вам так. Я пам'ятаю, коли в далекому 95-му році я прийшов, я вперше прийшов до такої церкви, повноєвангельської церкви. Звичайно, це було дуже дивно. Я нічого, багато речей я не розумів. Але є одна річ, яка я одразу зрозумів. Ну, для мене вона стала така, знаєте, оп, і я її зрозумів. Я її, знаєте, підхопив одразу. Одразу вона стала мені зрозуміла. Дивіться, якщо я зараз буду 5 хвилин комусь з вас особисто казати, робити компліменти і казати, яка ви гарна людина. Скажіть мені, будь ласка, що ви будете відчувати? Приємно буде, да? А якщо хтось буде, не я, я не буду. Нехай хтось інший. Якщо він буде вас і в хвост, і в гріву. Плохой чоловік, подумаємо, да? Яка ж погана людина. Знаєте чому, друзі? Тому що слова мають силу. Хто вірить у це, хто розуміє це? Слова мають силу. Я знаю, наприклад, у спорті, що ти ну, між раундами, що ти хотів чути, хочеш чути від свого тренера? Слова підтримки або слова такі, да ти нічого в тебе не вийде. Звичайно, підтримки. Ми всі потребуємо слів підтримки. Знаєте чому? Тому що слова мають силу. Саме тому те, що я зрозумів у тому далекому, зрозумів у тому далекому 95-му році, друзі, те, що я одразу зрозумів, прийшовши до церкви, чому тут проповідують Слово Боже? Тому що це є підтримка. Це є напрямок, це є підбадьорення, це є, якщо хочете, виховання. Це те, чого багатьом з нас не вистачало. Це те, про що багато з нас ми шкодуємо. Ми кажемо, о, якщо б мої батьки, вони б робили це. Ну окей, у вас нема вже батьків, наприклад. Ну так вийшло вже, нема батьків. Але ж є церква, але ж є Бог, є Слово Боже, є те, що може направити наше життя. Саме тому, друзі, в церквах повноєвангельських завжди найбільша увага приділяється саме проповіді Слова Божого. І я б хотів, щоб кожен з нас, ми не взяли це слово, коли ми будемо сидіти, хтось там, знаєте, у своєму телефоні, клацати там, з кимось переписуватися, або там дивитись стрічку новин. Ні, це мить, це час, коли кожен з нас, ми можемо поринати у Слово Боже, і поринаючи у Слово Боже, Слово Боже поринає в нас. І це дуже важливо. Амінь. Давайте тому помолимось і будемо стикатися, буде ця зустріч наша зі Словом Божим. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дуже-дуже-дуже вдячні Тобі за те, що Ти є на цьому служінні. Ми розуміємо, ми знаємо, Боже, що Ти завжди дивуєш кожному з нас. І один з приводів, один з способів, як Ти можеш здивувати кожного з нас, це відкриваючи нам своє слово, викриваючи глибину Твого слова. Тому молимось, Боже, сьогодні Духом Твоїм Святим торкайся наших сердець, відкривай, Боже, глибини в наших серцях, щоб ми могли почути Твоє слово, щоб ми могли прийняти це слово, і це слово дало плід, який буде направляти наше життя до Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, я намагаюся більше і більше, так, знаєте, це дуже-дуже цікаво завжди, коли я дивлюсь, наприклад, відео, чути себе, і як ти спілкуєшся українською мовою, і хтось, можливо, хтось з вас скаже, а, чи не данина це моді? Ні, я вам скажу, дійсно, це не данина моді. Я скажу вам так, я все більше і більше зараз, спілкуючись українською мовою, намагаючись спілкуватися українською мовою, я все більше і більше відчуваю глибину цієї мови, і що ця мова, вона має більш потужний потенціал в собі. Тобто, ну, повірте мені, я викладаю англійську мову, тобто я вільно спілкуюся англійською мовою. Я вам хочу сказати, є деякі речі в російській мові, які ти не можеш, які неможливо, якими неможливо перекласти англійську мову. Тобто, я перекладаю, я знаю, що це таке синхронний переклад, коли американець говорить щось, я розумію, що він говорить, але висловити це я не можу російською мовою, тому що не вистачає глибини. І я вам скажу так, спілкуючись українською мовою, дійсно, поглинаючи, я не роблю цього кожного разу, тому що в мене є такий пунктик, я перфекціоніст стосовно мови. І я завжди, мені треба ще більше, і глибше, і глибше, і глибше пізнавати, якісь слова знаходити. І це займає деякий час. Але я хочу сьогодні підбадьорити вас. Можливо, ви не спілкуєтесь ще вільно українською мовою. Починайте, чому ні? І це не є данина моді, ще раз кажу, це не є данина моді. Взагалі, просто до того часу, бачите, хотів сказати, before the war started,
Да, до того, як почалась війна, я не усвідомлював, наприклад, в мене не було такого. Тобто в мене не було навіть намагання це зробити. Я завжди пам'ятаю з братом Андрієм, коли спілкуюсь, у нього така гарна українська мова. Він ще як вдягнеться в вишиванку. Ой, взагалі все, така людина. Ну, плюси і все, нічого не взяти. Але я зрозумів, що, слухай, треба теж щось робити. Тому я підбадьорую кожного з вас. Це ваш вибір. Для мене, наприклад, немає взагалі різниці, якою мовою ви спілкуєтесь. Для мене. Ще раз кажу, не для суспільства, не для майбутнього, не для країни. Я кажу, для мене. Знаєте чому? Тому що я глибоко переконаний, що кожен з нас, ми маємо прийти до того усвідомлення. Тому що якщо нема внутрішнього усвідомлення, то зовнішній тиск, він нічого не зробить. Він не має ніякого внутрішнього, він не матиме під собою внутрішніх змін. Він не несе в собі внутрішніх змін. Саме тому, друзі, давайте спілкуватися більше і більше, намагатимось. В мене є тільки один пункт, коли я спілкуюся українською мовою, і коли Артурчик починає щось робити не дуже таке, то я так, в мене, я не знаю, як його лаяти українською мовою. Я не знаю, що сказати. Оце, да, це такий мінус. Переходжу на російську тоді. До речі, вітання всім від пастора Валі. На жаль, вона сьогодні не змогла прийти, тому що вона дивиться нас онлайн, зараз прийде вітання, тому що у нас Артурчик, в нього така, а як буде вітрянка, до речі, українською мовою? Ні, там якось коркль чи як, ні, там не вітрянка, здається. Ну, хтось подивіться. Ні. Наш рівень з тобою українською ще не такий глибокий, повір мені. Там якось вона іншу. Але в нього він захворів, тому дружина зараз сидить з ним. І ось, отак от. Ми друг друга заміняємо. Тому вітання вам. Але сьогодні, друзі, я хочу сьогодні проповідувати на дуже важлива тема сьогодні. Тема звучить наступним чином. Таємна зброя у твоєму розпорядженні. Таємна зброя у твоєму розпорядженні. В англійській мові мені дуже, я дуже люблю, коли, знаєте, так, я завжди перекладаю, багато перекладів англійською мовою, це звучить «the secret weapon at your disposal». Тобто, ви бачите, українською мовою довше, а англійською коротше. І це круто. Це означає, що мови різні, і треба вивчати. Хтось сказав, скількома мовами ти спілкуєшся, стільки життів ти прожив. Живіть довше, друзі, вивчайте мови. Воно буває. І що таке таємна зброя у твоєму розпорядженні? Про це ми сьогодні поговоримо. Але я нагадаю, хто не пам'ятає, ми говоримо ці два місяці, ми говоримо, друзі, з вами про прославлення і хвалу. І я знаю, що багато з нас, для багатьох з нас хвала, вона стала таке, знаєте, музична частина служіння. Інші люди, які приходять, знаєте, коли вони приходять, я пам'ятаю, наприклад, я нічого не маю проти будь-яких церков, але я пам'ятаю, коли я ще до приходу в протестантську церкву, в церкву повну Євангелія християнську, я приходив в такі більш традиційні українські церкви, і ти приходиш туди, і там співають. Був хтось колись у таких церквах? І там співають. І мені завжди було цікаво, я питав батьків своїх, про що вони співають? Ну, я не розумію взагалі, ні слова не розумію взагалі. Тому мені так класно, коли є екрани, там є слова, і ти розумієш, про що вони співають. Бо колись не було екранів, я пам'ятаю, в таких церквах, навіть як наша, колись не було екранів, там є така одна пісня. А братіл, печаль мою ти в танці, а я пів сюди, а платіл ти всі мої квитанці. А тому що ти не розумієш, про що співають. Отак от, друзі, да, отак. І ти підспіваш такою, ла-ла-ла. Хто колись співав англійські пісні? Знаєте, як співають англійські пісні? Вау-вау-вау-вау-вау-вау. Знаєте, ця мова англійська, але не зрозуміла для англійців. Так і ми, друзі. Але що я хочу вам сказати? Що хвала – це дійсно, дійсно потужна річ. І сьогодні, ці два місяці, ми саме про це будемо говорити. Давайте відкриємо зараз разом з вами друга книга Хронік. Друга книга Хронік. Хто не знає, друзі? Хто не знає? Знаєте, що це таке за книга? Так, це книга Паралипоменон, друзі. Ні, взагалі, це книга царств, це не Хронік. Це книга царств. Книга царств. Но там є перша і друга, а потім йде перша книга Хронік і друга. В російській мові, перша, друга, третя, четверте царств, а в українській і англійській мові це перша, друга царств, а потім йде перша Хронік і друга Хронік. Така цікава річ. Друга книга Хронік, 20 розділ, 21 по 25 вірші. Будемо читати. «І радився він з народом, і поставив співаків для Господа». Зверніть на це увагу, друзі. Це майже 3,5 тисячі років по тому. 3,5 тисячі років тому відбувались події, про які ми зараз читаємо. І тоді він поставив співаків для Господа.
І вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними. І говорили, дякуйте Господу, бо навіки його милосердя. Далі. А того часу, коли почали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли бути проти Юди. Хто не знає, друзі, Юда – це була частина ізраїльського народу, це була частина Божого народу, тобто Божий народ, ті, хто ми з вами сьогодні є. І були вони побиті, бо повстали амонітяни та моавітяни на мешканців гори Сеїр, щоб учинити, тобто одні з ворогів постали проти інших ворогів, зрозуміли, так? Щоб учинити їх закляттям і щоб вигубити. А коли вони покінчили це з мешканцями Сеїру, стали помагати один проти одного, щоб вигубити і себе. 20. І коли Юда прийшов на вартівню до пустині, тобто коли вони прийшли з ними битися, давайте що, це має бути місце битви. Ізраїльський Божий народ ще йде. Ще вони йдуть, а там вже трапляються якісь речі. Одні повстали на інших, побили, одні побили других, і потім ті перші, які побили других, між собою починають битися. А Ізраїль що робить в цей час? Поки що йде. Ще не дійшли. І ось вони доходять до цієї пустині, поглянули вони на натовп, а там трупи. Що попадали на землю, і не було жодного врятованого. 25-й. І прийшов Йосафат та народ його, тобто це Божий народ, щоб пограбувати їхню здобич. І знайшли серед них дуже багато і маєтку, і одежі, і коштовності. І понабирали собі стільки, що не могли нести. І вони 3 дні все грабували ту здобич, бо численна була вона. Давайте я намагаюся, я вам замалюю, або намалюю цю картину ще раз. 3 народи зібралися як один ворог йти проти народу Божого. Нічого вам не нагадує це? Нагадує, так? Да? Ну, окей. Переносимо, да? Є такі певні малюночки. І вони йдуть проти них. І Бог дає мудрість Йосафату, він дає мудрість народу Божому, він каже, візьми окремо людей, які співають Господу. І постав їх попереду тих, хто йде з оружієм, зі зброєю. Постав перед цими людьми. І коли вони будуть йти, нехай вони почнуть співати. Я вам скажу так, друзі. Тільки зараз, коли в нашій країні йде війна, хто з вас почав, хто з вас вивчив, або хто чув, або знає такі слова, як джавелін, хаймарс, байрактар, айріс, патріот. Знаємо ці слова? Ці слова вже, да? А знаєте чому, друзі? Тому що коли йде війна, вся увага всіх людей, вона намагається бути більш, якомога більше зосередженою на зброї. Тому що ми розуміємо, перед тобою є ворог, і в нього є завдання – вбити тебе. І єдина річ, яка може завадити цьому, стати на заваді цьому, це є що? Зброя. Тобто всі вивчають зброю. Я пам'ятаю, коли я навчався, ми вивчали зброю. Тобто, будучи, маючи одну армію, ми вивчали зброю ворогів. Ми вивчали за цю зброю. Скільки патронів, як воно, ну, як далеко вона може стріляти, скільки за секунду вона може вистрілити або за хвилину, або скільки там того-того. Тобто тактико-технічні характеристики цієї зброї. І знаєте чому? Тому що якщо ти знаєш, то ти маєш змогу передбачити, що буде на полі бою. Тому знаєте, що роблять під час війни всі, чому приділяють найбільше уваги всі армії світу? Знаєте чому? Розвідці. Розвідка. Що таке розвідка? Розвідка – це те, щоб вивчати, яке є озброєння і де саме розташоване те озброєння. Тому що якщо ти знаєш, яка зброя, де вона розташована, ти розумієш, ага, хаймерси стріляють на 150 кілометрів, так, поставимо за 150 кілометрів, все, вони не добивають. Все добре, все класно, все гарно. Це те, що під час війни ми всі, майже всі ми почали розуміти. Ми розуміємо, хто такі птахи, як його там... як його звуть? Мадяра. Птахи Мадяра, що вони розвідують. Ми знаємо, що таке дрони, розвідувальні дрони. Ми всі донатимо на ці, я знаю, що багато з вас ви донатите на ці дрони. Це класно, це добре. Але, друзі, подумайте зараз про інше трохи. Давайте подивимося, що нам каже Біблія. Що каже про це Біблія? Я хочу прочитати вам одне місце з Писання. 2 послання до Коринтян, 2 розділ, 11 вірш. Давайте читати це.
Щоб нас сатана не перехитрував, відоми, бо нам його задумки. Це є розвідка. Він каже, він не може тебе перехитрувати, якщо тобі відомі його задумки. Якщо ти знаєш його задумки. Скажіть, будь ласка, кому Бог відкриває ці задумки? Нам. Знаєте чому? Тому що він знає, що сатана є наш ворог. Він знає, що його завдання яке? Давайте відкриємо Іоанна 10.10. Іоанна 10.10. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати і нищити. Яке завдання диявола? Красти, вбивати і нищити. Це він хоче зробити. І саме для того в нього є зброя. Яка в нього є зброя? Спокуси. О, яка гарна дівчина. Ой, та навіщо чекати тобі? Та давай зараз, там все добре, все класно. А потім, я пам'ятаю одного хлопця, Бог його звільнив від наркотичної залежності. Але знаєте, ну, коли Бог звільняє нас, ми так радіємо, що інколи забуваємо, де ми були. І Бог його звільнив. І він якось поїхав у відпустку. І в цій відпустці, так знаєте, сказав, ну, ніхто ж не бачить. Ну, ніхто, нікого ж немає. Я тільки разок. Тільки один раз. І він один раз з дівчиною пішов. І довго дуже вони гуляли. Якось дуже-дуже довго гуляли. А вранці, коли прокинулись разом в одній постілі, на одному ліжку прокинулись, щось він сказав, так якось мені недобре, вони розсталися, все. А потім пройшло декілька місяців, він пішов здавати кров на якісь аналізи, і в нього, опа, віч. Один раз. А знаєте чому? Тому що є ворог, який хоче тебе обікрасти, знищити, ну, вбити і знищити. Це його завдання. В нього є дуже багато стратегій, в нього є дуже багато зброї. І саме тому, можна ще раз повернути, будь ласка, на Коринтянам. Коринтянам там написано, щоб сатана нас не перехитрував, щоб він нас не перехитрував, Бог дає нам зброю. Але ви думаєте, що диявол, він не... В нього немає розвідки? Є теж розвідка. Ви думаєте, він не знає про цю зброю? Знає. Якщо хтось пам'ятає, пам'ятаєте, минулого тижня в нас був гість з Миколаєва, пастор, да? Ілля. І пам'ятаєте, він приводив цей дуже класне відкриття, в нього було таке, коли він казав, що коли диявол прийшов спокушати Христа у пустелі, що він йому почав цитувати? Слово Боже. Він каже, а Слово Боже каже так. Знаєте, кому Бог дав Слово Боже, щоб воювати? Нам. Але він теж його знає, він теж його цитує. І коли вам наступного разу вам здається, що о, не треба читати слово, я вам скажу, інколи диявол, він може закидати тобі думки, навіть за допомогою нагадувати деяке слово Боже. Знаєте, інколи в реп-центрі у нас є таке, да? Ну, шутимо, хлопці шутять. Ви знаєте, що Господь, худі сообщества розвращають добрі нрави. Знаєте об этом? Худіє. Ничто худое не войдет в Царство Божье. Да? І це теж Слово Боже, друзі. Але інколи диявол, це шутка, це жарт, звичайно, але інколи диявол може так перекрутити Слово Боже, що о, точно, це про мене. Це про мене. Ні, друзі, він теж знає Слово Боже, тому він дає теж нам Слово Боже. Але, дивіться, дивіться зараз, слухайте дуже уважно. Чому ми розбираємо зараз цей вірш і це місце з Біблії? Чому ми кажемо, можна ще раз тему проповіді? Тема проповіді. Чому ми говоримо про таємну зброю у твоєму розпорядженні? Тобто та, яка сьогодні ти маєш. Зброю, яку ти маєш сьогодні. Кожен з нас, ми маємо цю зброю. Але для нашого ворога вона є якою? Таємною. Але найбільша прикрість особисто для мене, скажу вам так, для багатьох з нас вона також є таємною. Ми також про неї не знаємо. Ми її маємо, але ми не знаємо, як її використовувати. Чомусь, на жаль, ми не знаємо. І саме про це я хотів би сьогодні з вами поговорити. Давайте ми з вами подивимось ще раз, друзі, Друга Хроніки, 20 розділ, 15 вірш. 20 розділ, 15 вірш, Друга Хроніки. І так, читається місце з Писання. І він сказав, тобто Йосафат, послухайте весь Юдо і мешканці Єрусалиму та царю Йосафате. Так говорить до вас Господь. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією вселенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Він їх заспокоює. Він каже, заспокойтеся.
Я маю зброю, інакше кажучи, я маю зброю, яку ця сила вселенна не може здолати. В мене є ця зброя. І хтось думає, а, так, що за зброя? Треба послухати, треба подзвонити в 93-ю бригаду і сказати їм, використовуйте. Я вам скажу так, нічого поганого, що ви подзвоните про це, розповісте, це не зробить погане. Але, я скажу вам так, ця зброя, Бог хоче, щоб, по-перше, самим першим, ми з вами користувалися цією зброєю, щоб вона не була, ще раз кажу, таємна для нас з вами. Дивіться, тобто Бог підбадьорює, він каже, ви з цією зброєю, Бог дає майбутнє, він вказує на майбутнє, він вказує, що саме трапиться, що буде, і що він каже? Не жахайтеся перед ними, не бійтеся, бо це не ваша війна, але це є Божа війна. І Бог ніколи свої війни він не програє. Не програє. Так от я вам хочу сказати, друзі, я записав так, що є цією зброєю? Чітке, глибоке, всебічне усвідомлення того, що ми знаходимося на Божому боці, а він б'ється на нашому боці, є основною та вражаючою силою цієї зброї. А найвлучнішим набоєм цієї зброї є саме хвала та прославлення Бога. Тобто, коли ти усвідомлюєш, що ти змагаєшся на боці Бога, а Бог, він є сильніший за твого ворога, в тебе приходить все до ладу. Все якось воно ладнається в тобі, коли ти розумієш, що ти є частиною війська, яке є сильніше. Так чи ні? Хто з вас у дитинстві, хто пам'ятає, у дитинстві, хто сказав, зараз прийде мій старший брат, і він десантник. Він всіх поб'є. Хто пам'ятає ці слова? Знаєте чому? Ми ж не казали, що я сильний. Ми казали, є мій старший брат, і коли він прийде, він тебе поб'є. А чому ми так казали? Тому що ми розуміли. Ми, знаєте, підсвідомо ми казали, він тебе поб'є, він тебе переможе, і разом з ним тебе переможу я. Ми всі так мислимо. Це хід наших думок. Ми всі так розмірковуємо, ми всі про це розмірковуємо. Тобто завжди ми намагаємось бути на боці сильного або сильнішого. І саме про це каже Бог. Дивіться, він каже, що не бійтеся, не жахайтеся, тому що це не ваша війна, це моя війна. Тобто я буду вести цю війну, я буду змагатися і я буду перемагати у цій війні. Хто є гарантом перемоги, скажіть мені, будь ласка, я чи моя сила? Ні, Бог і його сила, так чи ні? Гарантом перемоги, тобто, якщо б ви, наприклад, прикинь, наприклад, Ростик чи Ілля, давай. Якщо ви змагаєтесь, їдете на змагання, вам кажуть, ти переможеш. Це вже не питання, воно вже вирішено. Ти переможеш. Круто це чи ні? Да? Немає змагання, немає цього духу змагання, а хочеться. Але завжди хочеться бути переконаним, що ти переможеш. Ми завжди хочемо перемагати. В нас є, знаєте чому? Тому що ми від Бога, а він є переможець. Тому ми завжди хочемо перемагати. Але Бог каже, дивись, ти можеш перемагати завжди, коли ти розумієш, що я є на твоєму боці. І зараз я хочу, друзі, вам зачитати. Давайте повернемо ще раз до 2 Хроніки, 20 розділ, 21-22 вірші. Я ще раз хочу прочитати, я хочу, щоб ви побачили, чому я кажу, що ця зброя є таємною. Дивіться. І радився він з народом і поставив співаків для Господа. А тепер в мене є питання. Як ви гадаєте? Ось, наприклад, є Божий народ, і тут співаки, да, от. Як ви гадаєте, ворог, який воює проти них, кого він більше злякається? Людей, які тримають барабани, гітари, ще, або тих, хто тримає піки, коп'я, щити, мечі. Кого будуть більше лякатися вороги? Вороги. Ті, хто має зброю, так? Ті, хто має зброю. Коли вони, кого вони взагалі не будуть лякатися? Музикантів. Тобто, скажіть мені, будь ласка, чи буде розвідка ворога приділяти увагу тому, що поставили попереду яких хлопців, якісь на гітарах там лабають? Чи вона злякається, чи вона скаже, о, ви знаєте, там є такий ще один незрозумілий підрозділ, вони всі з гітарами. Якийсь незрозумілий підрозділ. Якщо б навіть я був, якщо б навіть я був там в голові цього війська ворожого, якщо б мені сказали, там є 100 хлопців з гітарами, сказав, та, коротше, дехаймерси. Де джавеліни? Якісь хлопці з гітарами? Що ви кажете? І дивіться, він каже, ми поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність, коли йшли, скажіть мені, де вони йшли? Перед озброєними.
Скажіть мені, будь ласка, коли ти виходиш битися, ти спочатку виявляєш свою слабкість, чи спочатку ти виявляєш свою силу? Силу. Тобто ти поставиш попереду більш сильніших або слабкіших? Сильніших. Але знаєте, чому ця зброя таємна? Тому що вороги, дивлячись на це упорядкування війська народу Божого, вони, я переконаний, вони не сміялися навіть, вони ржали. Тому що вони кажуть, де там у вас люди з мечами? А за хлопцями з гітарами. Арфу нет, візьміть бубен. Я переконаний, там були хлопці з бубнами. Хтось був з гітарою, хтось з бубном, хтось ще чимось. Тобто йшли ті люди, на яких вони навіть не звертали уваги. І дивіться, вони поставили їх перед озброєними. Що таке мало трапитися з головою Йосафата, царя? Що мало бути його розумі, що мало сповнювати його розум, коли він розуміє, що напроти нього зараз битися з ним йдуть озброєні до зубів люди, а він ставить тих, в кого немає, навіть немає зброї, і він ставить цих людей попереду. Що він мав усвідомлювати, скажіть мені? Він мав глибоко усвідомлювати, що, пам'ятаєте, чия це війна? Не твоя, а Божа. Він настільки зрозумів, він настільки усвідомив, він настільки переконав себе сам у цьому, він настільки був глибоко переконаний, що це війна. Так, вона не на життя, вона на смерть, але на цій війні вони на стороні Бога, тому він сказав, ми поставимо цих людей, тому що ці люди для нашої армії, для нашої перемоги, вони є набагато важливішими, ніж люди, спецназівці, які володіють 4 катанами одночасно. Ви розумієте це чи ні? Просто зрозумійте це. Я вам кажу це, як людина, яка мала колись у минулому мала відношення до військових, це дуже-дуже незвичний тактичний хід, або стратегічний навіть хід. Дуже незвичний. Так не роблять. Так ніхто не робить. Я знаю, наприклад, якщо взяти приклад, я не пам'ятаю, як його звали, але це, якщо я не помиляюсь, це був або сирійський, або іранський борець колись був, і в нього була проблема з ногою. Він був трохи хромий, або турецький навіть. Він був трохи хромий такий, знаєте. І що він робив? Він завжди, коли боровся, він завжди цю хвору ногу свою, він завжди виставляв уперед. І люди, вони думали, в нього це нога хвора, будемо там, хопа, його легко. А він був такий спритний, вони пригали на цю ногу, а він убирав її дуже спритно, і він їх перемагав, всіх перемагав. Ти подивись, мені цікаво, знайди, можливо, хтось, ну, я читав за нього історію, не знаєш, не чув за нього? Почув, іранський, або турецький, або сирійський, який борець там. І ви знаєте, він був чемпіоном світу. Чому? Тому що ворог, який зневажає тебе, хто пам'ятає, хто ще може пам'ятати або згадати, що казали російські ЗМІ напередодні війни? За 3 дні. Знаєте чому? Тому що вони вважали, що армія слабка. Чого вони не бачили? Щось вони не бачили. Ви розумієте це? Щось їхня розвідка прогавила. Саме цей ми бачимо тут. Він каже, постав цих людей перед озброєними. Знаєте, такий є вислів? Якщо ти хочеш щось дуже-дуже-дуже-дуже добре сховати, де його треба покласти? На самому видному місці. Ніхто його не знайде. Що він зробив? Він поклав ту зброю, ту найлютішу зброю того часу, тієї війни, він поклав попереду, і вони говорили, дякуйте Господу, бо навіки його милосердя. Може 22-й вірш? І дивіться тут. А того часу, коли почали вони не стріляти, не кидати, не волати, не грюкати, що вони почали? Співати та хвалити. Дивіться, дав Господь засідку на синів. По-русски це «устроїв Господь засаду проти врагов». Він їм засаду устроїв, ви розумієте? Він зробив так, що вони ще навіть не дійшли, а там вже почалась бійня. Скажіть мені, будь ласка, якою має бути вага меча, щоб таке створити? А це не має різниці. Це взагалі не оговорюється, тому що ти не можеш, нема такого меча, який міг би таке зробити.
Що це зробило? Це зробила зброя, яка була таємна для ворогів, але була відома для Йосафата. Я скажу вам так, ця зброя, на жаль, є таємною для багатьох християн. Знаєте чому? Тому що ми так чіпляємось за якісь можливості або обставини, що ми забуваємо хвалити Бога. В нас майже ніколи немає часу славити Бога. Ми вважаємо це дурньою, на яку немає часу. Але якщо б ми могли, друзі, бачити з вами те, що ми не бачимо своїми очима, ви б розуміли, що це є найтаємніша і найефективніша, найпотужніша зброя. Якщо б тобі сказали, наприклад, давай зараз підемо славити Бога. Ти що, не розумієш? Зараз треба, там, нам треба. Це все треба. Ніхто ж не каже, що цього не треба робити. Це треба робити. Дивіться, вони ж взяли озброєних людей. Взяли чи ні? Взяли. Було озброєння, була битва, був вишкіл, все було. Але вони зробили те, що вони поставили попереду, таємну зброю. Я собі записав таке, давайте визначення, може воно вам допоможе. Що це була за таємна зброя? Під час будь-якої битви або війни кожен розвідник звертає увагу саме на зброю, але цього разу Бог дав мудрості народу Божому застосувати саме таємну зброю, на яку ніякий представник ворожий представник зазвичай не звертає уваги. Принести на передову битви за життя та майбутнє народу присутність Бога, яка зосереджена серед хвали та прославлення. Що вони зробили? Вони принесли таку зброю, яку ніхто навіть собі уявити не міг. Я вам приведу такий один приклад. Є така річ, не знаю, як це буде, я знаю українською кисень, а як буде водород? Водень. Є така річ, хімічна сполука, водень. Хтось чув про неї, так? Знаєте, да? І якось я пам'ятаю, це було десь 2007 або 2008 рік, хтось сказав мені, о, класно, можна було б там зробити двигун на водороді. Якщо додати там водород, то і ми вирішили зробити. Знаєте, ми вирішили, як робити водень, хто не знає, це треба розщепити H2O. H2O на кисень і на водень. Ти, якщо їх розщеплюєш, це є реакція хімічна. Ми зробили, знаєте, що ми зробили? Ми воднім наповнили звичайну кульку, резинова кулька, звичайна кулька. І ми так, знаєте, взяли ниточку, і ми так її запустили десь на метрів 15. І ми підпалили цю ниточку. Вогонь дійшов до цієї кульки. Воно як жахнуло. Сусіди думали, що там ядрена бомба рванула. Я вам серйозно кажу, хто знає хімію, знається на хімії, знаєте трохи? Просто, якщо, знаєте, є воднева бомба. Чули про таку? Так її вражаюча сила, вона потужніша, ніж за атомну бомбу. Вона просто, це такий звук, тобто воно так бахнуло. Ви навіть собі уявити не можете, просто кулька. Я після цього сказав, давай не будемо краще робити це на двигуні. Бо я, людина, я знаюсь на хімії трохи, але сказав, ні, не треба. Бо я не знаю, як воно себе поведе. Він казав, там треба додавати трохи водню до суміші бензину та кислороду, все буде супер. Я сказав, ні, досить, хватить. Якщо хочете, спробуйте. Тільки відійдіть, я вам серйозно кажу. В сусідів повилітали вікна. Так бахнуло. Звичайна кулька, отакого розміру. 15 метрів над рівнем землі. Просто прочитайте про це, ви зрозумієте, що я кажу вам правду. І дивіться, друзі. Кулька! А якщо б таку кульку, наприклад, на 3000 років тому, якщо б таку кульку принести на битву, що б було? Я вам кажу так, там довелось би підгузки міняти всім. І ворогам, і своїм. А якщо 100 кульок таких? А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо б ворог побачив людей зі 100 кульками, які йдуть, проти мечів і такого іншого. Що б сказали ці люди? Знаєте чому, друзі? Тому що це таємна зброя. Тому що ти не розумієш дії цієї зброї, саме тому вона є таємна. Саме тому вони не очікують, саме тому вони не лякаються цієї зброї. І вони відкриті для того, щоб вони були вражені цією зброєю. Тому що вони не очікують, вони не розуміють, про що йдеться мова. Вона відволікає, вона розслаблює їх. Вони кажуть,
Вообще, взагалі не питання. А хто пам'ятає історію Давіда і Голіафа? А ну скажіть мені, що робив Голіаф, коли Давід вийшов проти нього? Він сказав, так, зосередився, сказав, так, зараз будемо битись. Так? Що він зробив? Сміявся. Він навіть шолому не вдягав. Він нічого не робив. Він каже, та ти собака. Куди ти вийшов? Друзі, одна річ, коли вороги не розуміються на цій зброї. Зовсім інша річ, коли на цій зброї таємній не розуміємось. Пастор, оце, тобто що, оце, зранку співати пісні? Ви знаєте, для деяких християн, я б сказав, вам треба поспівати трохи пісні. Знаєте чому? Тому що істинна хвала, друзі, це не співати пісні і плескати у долоні. Істинна хвала, вона підіймається з глибини твого серця, вона торкається всієї твоєї сутності, і вона підноситься до Бога, включаючи в собі вдячність, розуміння величі Бога. Знаєте, чому я співаю і плескаю у долоні? Не тому, що мені подобається танцювати, пригати і плескати у долоні. А я не можу не плескати, тому що внутрі мене розриває зсередини розуміння того, наскільки він великий. Воно тебе розриває. І це є таємна зброя, якою диявол не володіє. Скажіть мені, будь ласка, яку одну річ диявол ніколи не буде робити? Славити Бога. Він колись це робив, і він знав, наскільки це потужно. Ця зброя була, ви знаєте, хто не знає, диявол колись, він був лідером прославлення. Він співав так само, як ми. Співав Богу, він кричав «Алілуя!» І всі небеса, вони сповнювались Божою славою, присутністю Божою. Але знаєте, він настільки повірив у неперевершеність цієї зброї, що він навіть сказав Богу «Я тепер можу здолати тебе». Він відчув себе сильним. Але знаєте, що я вам скажу? Якщо ми, як християни, якщо ми забуваємо про важливість цієї зброї, друзі, то в нас, ми як голі й босі вийшли на цю битву, і нічого в тебе немає. Хочу вам прочитати ще одне місце з Біблії. Псалом 21, 4 вірш. Псалом 21, 4. Дивіться. «Та ти, святий, пробуваєш на хвалі Ізраїлевих». Коли вони йшли, і вони почали славити Бога, хто прийшов туди? Сам Бог. Сам Бог прийшов туди. Вони несли в своїх серцях Його присутність, і вони принесли цю присутність на саму передову, на саму лінію фронту, на лінію зіткнення. Там, де вороги, вони очікували хаймарси та джавеліни, а почули «Алілуя, алілуя, алілуя». Алілуя. Я вам хочу сказати, друзі, ви думаєте, що це минуле, вже давно забуте минуле? Я хочу вам щось зараз показати. Рома, а можна підготувати відео, будь ласка? Якщо можна, і звук підготувати. Я хочу вам показати, друзі, наші дні, народ Божий, і що вони роблять, і що вони розуміють. Зверніть увагу, будь ласка, на екран зараз. Кого ви бачите зараз на відео? Військових. А що в них на плечах? Зброя! Знаєте, про що вони співають? Про велич Бога. Перед ким вони стають на коліна? Знаєте, про що вони поють? «Ам Ізраїль Хай» – це означає «Слава народу Божому», «Слава народу, в якого Бог є Господь». Ой, а що ж це вони роблять? А давайте я вам розкажу трохи з історії. Хто знає, скільки тривала війна за
після проголошення незалежності Ізраїля. Хто скаже мені, скільки воно тривало? Ой, 6 днів. А хто знає, скільки армій було проти них? 5. 5 країн об'єдналися проти армії, якій було лише кілька днів, і на озброєнні, в яких були лише гвинтівки, старі гвинтівки з Чехії. Жодного літака, жодного танка, жодного града, жодного. 5 армій з танками проти них. 6 днів, і вони перемогли. Ой, а що ж це таке? А як же ж так? А як же ж це так робиться? Людоньки добрі, що ж це робиться? Я вам скажу так. Є таємна зброя проти твоїх ворогів. І Бог завжди каже, ти використай цю зброю попереду. Скажіть мені, будь ласка, коли у вас в житті трапляються негаразди, що більшість з християн починає робити саме перше? Ага. Якщо б. Ми починаємо шукати варіанти. Куди дзвонити? Кого підключити? Що зробити? І так далі, і так далі, і так далі. Це позитивний дуже сценарій, ти кажеш, пастор Ваня. Набагато більше християн, вони спочатку починають, опа-опа, де прокрутитись? Кого підключити? І це проблема. Якщо б ми почали, друзі, спочатку дійсно, так, треба все робити, що треба робити, але спочатку пустіть Бога туди. Тому що Він є потужною зброєю. Давайте ще одне місце з Писання, я вам прочитаю, перш ніж перейдемо. В чому таємність зброї? Я написав собі таке. В тому, що абсолютна більшість, а особливо ті, хто зневажають на Бога та нехтують ним, не бачать ніякої загрози у факторі хвали та прославлення. Але ж ми бачимо і тепер знаємо, чим скінчилась ця вирішальна битва. Зрозумійте, дорогі друзі, брати, сестри, зрозумійте, що те, що робить Бог, ми не можемо цього зробити. Це не під силу нам, але це під силу Йому. Тож, як ми можемо сьогодні застосувати це в нашій історії з Богом? Давайте вам дам 4 прості речі, які вам допоможуть. Якщо можна, виводьте їх на екран. Перша, друже, перша. Вчись завжди бачити та сприймати Бога над будь-якими обставинами. Вчись завжди бачити Бога над вищим, сильнішим, ніж за будь-які обставини. Привчи себе це робити. Знаєте, як це, щоб зрозуміти? Коли у вашої дитини проблема, куди вона, до кого вона біжить? До батьків. Чому? Тому що їй здається, що її батьки сильніші. Мій син недавно. Тато, в мого друга Дем'яна є батько, він сильний. А хто з вас сильніший? Я йому кажу, я. Звичайно, я. І це нормально для дітей. А в мене питання до вас. А хто сильніший для вас? Ага, а більшість з нас – зв'язки, опа, гроші, порішати і так далі, і так далі. Для нас це, на жаль, є більш дієвою зброєю. Тому перша річ, яку треба, щоб ти володів цією таємною зброєю, вчись завжди бачити та сприймати Бога над будь-якими обставинами. Навіть перш ніж ти зіграв перший акорд. Навіть якщо перш ніж ти включив це прославлення на своєму YouTube плейлісті, перше. Друге. Нехай прославлення передує всьому у твоєму житті. Ні ти, ні можливості, ні переваги, а саме хвала Богу. Привчись хвалити Його. Просто привчись Його хвалити. Нехай це буде початком твого дня. Нехай це буде закінченням твого дня. Нехай це буде наповненням твого дня. Роби те, що треба робити, але чому б ні? Що ми бачили на відео цьому? Кого ми бачили? Дійсних військових ізраїльської армії. Що вони роблять? Вони є військові. Вони служать в армії. Але що вони робили на відео? Те, що наповнює їхні серця. Неважливо, хто ти, яка твоя позиція, або чим ти займаєшся. Ніхто не заважає тобі славити Бога перед усім. Ніхто, ніщо тобі не заважає це робити. Третя річ. Нехай твоя хвала завжди буде усвідомленою дією. Знаєте, є багато людей, вони так включають прославлення, я знаю водіїв. Знаєте, християн-водіїв, вони включають прославлення, така, знаєте, в них такий фон, щоб не гула резина в машині. Знаєте, така, знаєте, вон так от
Вони так їдуть в машині. І так, знаєте, якщо ще заводять нормально, так цепляє, торкає, то вообще круто. Що ти там? Я того слушаю, а ти кого? Я того слушаю. Яка різниця? Просто це має бути тобою усвідомлена дія. Тобто ти маєш робити це не на автоматі, а ти маєш це робити. І четверта річ, яка вам дуже допоможе. Нехай за допомогою твоєї щоденної хвали Бог будує засідку на кожного з твоїх ворогів. У мене питання. Що завтра з вами трапиться? А післязавтра? А що трапиться з вашими дітьми, коли вони стануть дорослими? А коли вас не буде поруч? Я хочу вам сказати, коли ти привчив себе славити Бога, хвалити Бога, я скажу тобі так, ти можеш навіть збудувати засідку, яка буде працювати 30 років по тому. Я можу вам привести дуже яскравий приклад. Я завжди, в минулому, завжди його приводив. Були дві такі людини. Одна з них була Макс Жук, а другий був, забув ім'я, був християнин, забуваю його ім'я. Дімо, пам'ятаєш, я колись тобі скидав? Да, вчені дослідили їхні генеалогічні дерева. Тобто їхніх нащадків, вони дослідили. І був ця людина, Макс Жук, він був таким дуже переконливим атеїстом. Знаєте, така людина, яка була дуже проти Бога, активний, такий ворожуючий, сповнений ненавистю до християн. Джонатан Едвардс, так. Макс Жук і Джонатан Едвардс. Вони жили приблизно десь у той самий час. І потім вони дослідили генеалогічне дерево Макса Жук і Джонатана Едвардса. Так серед його нащадків були вбивці, криміналітет, проститутки і так далі, і так далі, і так далі. Хтось був нормальним, але загальна більшість були дуже поганими людьми. А потім дослідили нащадків Джонатана Едвардса. І серед них були віце-президент Сполучених Штатів Америки, ректора коледжів та університетів, професори, політики, дипломати, вчені. І всі вони, майже всі вони були християнами практикуючими. А тепер скажіть мені, будь ласка, кому Бог, звертаючись, пообіцяв, що благословляючи тебе, я благословлю до тисячі родів? До кого він звертався? До дітей Божих. Тому в мене питання, чи варто сьогодні славити Бога, якщо в тебе все погано? Знаєте, є одна річ, яка мене дуже наводить на дуже сумні думки. Знаєте, яка річ? Є такий вислів, що ми, люди колишнього Радянського Союзу, ми можемо або ми славимо Бога тільки тоді, коли в нас все добре. А діти Божі, ізраїльський народ, вони славлять Бога, вслухайтесь це, щоб у них все було добре. Відчуваєте різницю? Ми славимо. В мене стало все класно. Ми скажемо, слава Богу! Навіть невіруючі можуть сказати, алілуя! А вони кажуть це, щоб у них стало добре. Я зачитаю вам останнє місце з Писання, і після цього ми будемо з вами молитись. Псалом 58, 11 вірш. Слухайте, читайте дуже уважно разом зі мною цей вірш. Мій Бог, Його милість, мене... Ще раз, що? Разом, прочитайте це слово. 3-4. А що це означає? Була переді мною. Тобто вона йшла переді мною. Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Ой, а як це ж так? Друзі, саме тому тема сьогоднішньої проповіді була таємна зброя у твоєму розпорядженні. Але в тебе сьогодні є вибір. Або використовувати її, або нехай вона там і ржавіє. Нехай вона там буде. Нехай пастор Валя там хвалить Бога. Нехай реп-центр, їм потрібно. В них же що, вибору немає. Або хвалити Бога, або через дорогу. Хто не знає, у нас біля реп-центру через дорогу є кладовище. То в них так, ви зрозуміли? Або ти хвалиш Бога, дуже мотивующе. Або ти хвалиш Бога, або через дорогу. Ні, друзі, я хочу сказати, це до нас стосується, до кожного з нас з вами. Якщо ти дійсно хочеш, якщо ти дійсно очікуєш, що Бог, дивіться, милість Його попередила, і Бог учинив так, що ти побачиш падіння своїх ворогів. Хочу сказати, почни Бога хвалити сьогодні. І ще раз кажу, це не про спів, не про плескання у долоні лише. Хоча про це теж. Це знаєте про що? Щоб ти міг
славити Бога завжди. Славити Бога. Добре в тебе сьогодні, недобре. Знаєте, я інколи зустрічаю людей наших з церкви, я кажу, в тебе все сьогодні добре? Да. А чому ви питаєте? Я кажу, ну давай, пішли до зеркала. І ти бачиш цю людину, знаєте, така. Обідіть Таню може кожен. Не кожен зможе убіжати. Знаєте, таке лице у людини. Ти дивишся на цю людину, і там прямо хвала. Прямо он хвала. Так хвалив, що... Сорок третій псалом. Ні, люди, ну я вам дійсно кажу так, треба хвалити Бога. І останнє рішення, ну, останна річ, яку записав, в цей місяць нас очікує хвала і ще раз хвала Богові. Тож не стій осторонь, а стань дієвим інструментом Божої хвали. Наступної суботи, друзі, в нас буде ціле служіння хвали та поклоніння. Тобто ми будемо славити, буде слово, але ми будемо більше, здебільшого ми будемо славити Бога. Що це означає? Хтось каже, це... А скільки там, коли почнеться проповідь? А я не знаю, коли вона почнеться. Може і не буде, хто його знає, як воно буде. Але точно, що буде, друзі, я хотів би, щоб кожен з нас, ми привчили себе застосовувати цю зброю, цю таємну зброю, яка сьогодні є в нашому розпорядженні. Тому я хочу, давайте зараз кожен з нас, ми схилимо голову, будемо молитись, поспілкуйтесь з Богом про це. Дайте йому знати, що ви готові, застосовувати цю зброю. Дорогой Небесный Отец, во имя Иисуса Христа, Господь, я сегодня благодарю Тебя. Господь, спасибо Тебе за то, что сегодня Ты открываешь нам свои тайны, свою глубину, за то, что сегодня, Господь, мы слышим, Господь, о Твоей хвале не просто слова, мы слышим и видим сквозь тысячелетия, Господь, о том, что делаешь Ты. Что делаешь Ты, что можешь делать Ты, что готов делать Ты. Что хочешь сегодня делать ты? Боже, я прошу Тебя и молюсь Тебе сегодня о том, чтобы Ты каждому из нас открыл действительно по-настоящему хвалу как инструмент, хвалу как оружие, которое мы будем сражаться во имя Иисуса Христа. И весь Божий народ да скажет. Аминь.